В хірургічному відділенні Миколаївської обласної дитячої лікарні 16 палат. Вони розраховані на 60 дітей. Щороку до відділення надходять 3 тисячі хворих. Медпрацівники зауважують, саме через постійний потік пацієнтів палати потребують ремонту. Адже з часом стирається ліновим, обсипаються стіни та стеля. Палата була в жахливому стані. Це торцева палата. Було постійно холодно зі сторони вулиці Миколаївської. Покриття линолеум, старе вікно, жахливі умови. 19-річна Анастасія надійшла до відділення сьогодні з 3-місячним синочком Євгеном. Молоду маму першою селять до нової палати. Дівчина радіє, що малюка лікуватимуть в належних умовах. Мені ця палата дуже подобається. Тут є всі, взагалі всі удобства для малюка. Мені тут комфортно, тому що тут помітно новий ремонт, свіжі стіни, нове вікно, нова підлога. А от пані Ірина з 4-річним Богданчиком третій тиждень лікується в палаті на 5 місць. Мати каже, в цілому умови непогані, дитина не скаржиться, але є над чим попрацювати. В кімнаті облупилися стіни, стоять старі вікна. Треба вікна поміняти, так я думаю, якийсь ремонт трошки зробити. А так... Нам подобається, обслуговування подобається, доктор наш подобається. Допомогли хірургічному відділенню відремонтувати палату члени громадської організації «Татікадзе». Вони організували благодійний спортивно-розважальний захід, на якому зібрали потрібну суму коштів. На ці гроші закупили будівельні матеріали та встановили металопластикове вікно. Ми зусиллями совмісними зробили такий вклад, тобто провели збори, всі гроші, які були вилучені з цього, долучили до цього ремонту проєкту. Тобто це одна палата, буде зроблена ще одна палата. Тобто це такий небольшой крок, який ми зробили на цей час. На ремонт палати витратили близько 15 тисяч гривень. Але у відділенні є ще 7 палат, які потребують таких же робіт. Медпрацівники зазначають, радіють будь-якій допомозі. Мають вже домовленості зі спонсорами. Сподіваються, що незабаром їх пацієнти лікуватимуться у більш комфортних умовах. Світлана Кльосова, Олександр Попов, телевізійні новини, Миколаївщини.